Світова культурна спадщина зазнала непоправної втрати. У Ріо-де-Жанейро вщент згорів найстаріший музей Бразилії. У будівлі площею 20 тисяч квадратних метрів було приблизно 20 мільйонів експонатів. Мумії, старовинні предмети побуту та інші цінні археологічні знахідки збирали 200 років. Саме стільки існує музей. За попередньою інформацією, втрачено все. Люди внаслідок інциденту не постраждали. На момент виникнення пожежі в будівлі пробували тільки охоронці, і вони встигли її залишити. Це втрата для усього світу. Усе це люди не зможуть відновити, і будівлю теж. Немає способу це повернути. Добре, що ніхто не загинув, але втрату ніяк не надолужити.